Ззовні звичайні ворота і такі собі непримітні двері. А всередині 2000 порожніх пляшок, майже 300 літрів спирту і більше 5000 етикеток. Виявлено обладнання, виявлено пакувальні станки, виявлена сировина, виявлені фальсифіковані марки акцизного податку. У цьому цеху виробляли та, ймовірно, вивозили для реалізації алкогольні вироби, які майже не відрізнялися від справжніх, принаймні ззовні. Наліплювалися акцизні марки, наклеювалась прозора плівка. Організатор цього виробництва не сильно мастив собі голову, де брати тару для свого виробництва. Він, бачите, брав порожні пляшки, їх тут ціла купа, трошки такі вже затерті етикетки, і наповнював їх спиртовмисною речовиною. Наразі в Україні триває операція «Акциз-2015». Крім того, що організатори несанкціонованого виробництва порушували законодавство нашої держави, вони ще й могли нанести чимало шкоди здоров'ю споживачів. Збут даної продукції здійснювався на території нашої області, ну і прилеглих районах до Чернівецької області. У підпільному цеху співробітники фіскальної служби виявили обладнання сировину. Наразі встановлюється коло причетних осіб до цього виробництва. Даний факт зареєстровано в єдиному реєстрі державних розслідувань за статтею 204 Кримінального кодексу України. Відповідальність передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі та конфіскація обладнання і вилучення виробів або штраф від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».